Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, що 2022 рік може стати останнім роком пандемії коронавірусу через велику кількість вакцин та вироблення імунітету до омікрону. Які ковід-вакцини розробляють в Україні та чи дійсно ліки від коронавірусу, що існують на сьогодні, ефективні, дізнавалася Ліна Околот. Львівські науковці розробляють першу українську вакцину від COVID-19. Роботу над вакциною вони розпочали ще у 2020 році, після того, як отримали грант від Національного фонду наукових досліджень. Ми створюємо такі дріжджі, теж гуманізовані, які модифікують білки по людському типу, до яких на поверхні зовнішні прикріплені білки шипа коронавіруса, які, якщо все піде добре, то вони можуть слугувати взагалі оральною вакциною, тобто яку можна буде спреєм використовувати. За словами Сибірного, українські вчені провели чисельні тестування на мишах у Польщі. Після цього робота над вакциною призупинилася через брак фінансування. Ці наші дріжджі з поверхнево долученими білками шипа виявилися дуже імуногенними і викликали нейтралізацію цього псевдовіруса, псевдовіруса в культурі. Так що це дуже перспективно, тому що якщо воно піде, то вакциною можна використовувати просто клітини дріжджів. Поки українська вакцина перебуває у стані розробки, науковці вважають, що ліки від ковіду цілком можуть зменшити смертність і кількість госпіталізацій. Мова йде про таблетки від компанії Pfizer і Merck. Ці ліки спрямовані проти одного з ферментів, який бере участь в перетворенні вірусу, такої протеази головної. Тобто воно діє на, скажімо, забезпечує нерозвиток вірусу. А ліки, які зроблені Мерком, вони спрямовані на РНК вірусу, на його геном. Створюється хаос при читанні цієї інформації, і зрештою вірус гине. Міністерство охорони здоров'я України очікує 5 лютого поставку перших 60 тисяч курсів препарату молнупіравір для лікування COVID-19. Також на початку лютого Кабінет міністрів ухвалив національний план вакцинопрофілактики від COVID-19 на 2022 рік. Що ж до виділення коштів для розробки української вакцини проти коронавірусу, питання залишається відкритим. Аліна Околот, Аніта Копиленко. Новини «Правда» тут.